Виїзне засідання Ради суддів України проводять в Ужгороді 25 та 26 листопада. На порядку денному 14 питань, зокрема особливості виготовлення судових рішень, облік робочого часу суддів, здійснення адміністративних повноважень у разі відсторонення судді від здійснення правосуддя. Також на засіданні розглянуть специфіку роботи суддів Закарпатського регіону. Якщо сказати навіть про Закарпатський апеляційний суд, то при штатній чисельності суддів 25 суддів, наразі працює 12 лише суддів, причому право розглядати кримінальні справи мають лише троє суддів. Ми розуміємо, я думаю, що ви теж розумієте, якщо в апеляційній інстанції формується так звана трійка, то по суті це лише одна трійка має право розглядати всі справи кримінальні, які надходять до суду. Більше того, ситуація настільки вже складна, що ми навіть своїм рішенням вже пробували врегулювати цю ситуацію, ми навіть дозволили, що у тих випадках, коли не вистачає саме суддів в певної спеціалізації, то можна залучати суддів інших спеціалізацій. Серед проблем, з якими стикається судова влада на Закарпатті – брак кадрів та відсутність приміщень для проведення судових засідань. Далеко не в кожному суді сьогодні є достатньо залів судових засідань і достатньо можуть судді розподілити свій час і зали, щоб вчасно розглянути справи судові, так? Тому що у нас головне питання, яке пред'являє ці проблеми до суддів Закарпатської області, це те, що довго триваючі судові процеси. От одна із цих проблем, яка є, і вона в усіх регіонах у нас тут в області є, це час. А для того треба, щоб у судді була можливість розглянути справи. Тобто в тому числі це і зали, і час, навантаження і таке інше.